Що? Що таке документи? А? Навіщо ви йому перевіряєте? Він щось порушив. Він щось порушив? Є правила дорожнього руху. По якій причині? Тому що ми себе і вантажний транспорт. У нас. Ну? А ви в нас хто? Да. Яке ви маєте відношення до технічного огляду? Я ще раз питаю, яке саме ви маєте відношення до технічного огляду? Тому що ми перевіряємо. Є? Я не... Ви чуєте? Чи ви маєте відношення до технічного огляду? Ви спеціаліст? Цьому. Будь ласка, ваше посвідчення. Це у вашому посвідченні має бути зазначено. Що ви маєте повноваження перевіряти технічний огляд? Посвідчення в якому? Немає. В вашому посвідченні службовому. Посвідчення йому показати? Да. Ну ладно, Бузя, це демонстративно. Тихіше. Заступник, ну можна я побачу? Ну, тут... Мені нагнати вас? Ну я що? Так я не забираю, то ви ховаєте, не бійтесь. Я ховаю? Що ви руки трясете? У мене руки не трясуться, не переживайте. Я не бачу посаду, можна побачити? Ви можете зачитати самі, тому що ну, щоб смішно було. Старший лейтенант міліції Марченко Сергій Васильович перебуває на посаді заступника командира взводу. Ну, командир взводу, а де заступника. Ваша... Заступника. Да, заступника командир да. Взводу. А де там написано, що повноважено це робити? А що, в посвідченні написано це? Дивіться, ви зрозумієте, що ви зараз робите? Що ви робите? У нас техогляд відмінений. Відмінений. Ні. Є. Що? Автомобілі, які проходять державний. Є. Є. А як ви можете виявити? Подожіть. Ви тільки що сказали, що відмінено. Слухайте, це легковий автомобіль, що божевільний чи що? Так. Да. Колеса не спарені. Це легковий автомобіль? Да. А ви що не бачите? Ні, не колеса не спарені. Та пучки одіньте тоді. Ви не зрінні. Да? Ну, да. Це питання да. Спірне. 100%. Хорошо, легковий автомобіль, отпускайте. Документи ваші є? Побачимо. Все здоров'я, хлопці. Не хворійте. Ну не хворійте. Слухайте, хто тут настався? Чий пів? Хто на пів? Вас пів? Хлопці, забирайте краще пів. Чому? Забирайте. А то буде обмальований як хочора. Знаєте, що оця машина стоїть порушена. А це чий автомобіль? Що тут робите? Я? А це його автомобіль? Чий його? Чий це автомобіль? Ось наш автомобіль. А це чий автомобіль? Це теж їх автомобіль. А це в другий автомобіль. Чого стоїть в порушеному? Я марковка. Є. В другому ріні. Слухайте, він поламався у вас? Поламався? Ні, він не поламався. Не поламався? Аварійно. Аварійно сигналізацію? Так ви порушник правил дорожнього руху? Я не порушник. Ви поламались? Ні, я вам чесно. А давайте я вам поможу, щоб ви не порушили правила дорожнього руху, так? А, ви хочете фішки оставити? Фішки, так. То спасіба вам велике. А, до речі, ви знаєте, що пункт правил 15-15, так? Спасіба вам велике. А чому ви не займаєте? Ви не маєте займати. Дайте сюди, це що ваше? А це ваше? Так, руки приберіть. Ні, ну фішки, писати. Інспектор де є? Підійдіть, будь ласка, сюди. Притягніть оцю людину до відповідальності. Добре. Він виставив посторонні предмети на проїжджу частину. Ви фішки, писати. Це ваше, ви признали, що ваше? Це бок такий, так? Так. Так. Шановний, я з вашого нічого не знаю. Шановний. Працівник міліції, притягніть цю людину, він признався, що він виставляє фішки. Я ж по-чоловічному. Що значить по-чоловічному? Я їх знайшов по стороні предмети. Я ваше нічого не беру. А це ваше? Ну зараз. Заступник, будь ласка, притягніть до відповідальності цю людину. Він признався, що він виставив ці фішки. Згідно 15-15, пункт правил дорожнього руху. Вони заважають руху. Власне, працівник міліції, слухайте, от власне працівник міліції змушив через вас
порушувати правила дорожнього руху. Нічого не порушує. Будь ласка, притягніть його до відповідальності. От на камеру признався, що він виставив ці фішки. І що це його? Я нічого не кричу. Ви працюєте? Я... Давайте, хто це відповідає за це. Давайте, хто за це відповідає? Я не знаю цього чоловіка. Ви не знаєте? Ні. Тоді давайте вас притягнемо до відповідальності. Через нього... За бездіяльність. Через нього ви порушували правила дорожнього руху. А ви за чим здесь? Я включив сигналізацію. Слухайте, те, що ви вступили, включили сигналізацію, не ви не виставили знак. Сигналізація включається, якщо ви поламались. Ви ж не поламались? Я не поламався, ні. Ні? Проблисковий маячок теж не включили? Не включили. Згідно пункту 3.1? Ви могли відступити від правил, тільки якщо ви невідкладно щось... Я знаю. Знаєте? Кричіть. Я ж нормально з вами розмовляю. Я теж нормально. У мене голос такий, командирський. Командирський голос? Так. Командирський голос. Ну, я ж з вами нормально спілкуюся. Не треба кричати. Я ж нормально. А хто кричить? Ні, ну, я, якщо ви це говорите, що це у вас стан. Такий... Да, ну, будь ласка, я зрозумів. Якщо ви от керуєте цими хлопцями, будь ласка, щоб ті люди, які працюють охороною цього кафе, да, щоб перестали порушувати правила дорожнього руху. Ви можете це зробити? Попробуємо. Я надію, що ви будете. Ми кожен день будемо приїжджати сюди і забирати ці фішки. Все, слава Україні, поїхали. Передати можете своїм керівництвом. Знайдіть керівництво, пожалуйста. Я бігати не буду. Я бігати не буду. Я без проблем. До вас ніяких претензій. До вас ніяких претензій. Ну просто це фішки заберіть. Ні, це не говорите. Вон зайдіть на офіс і там розговорюйте. Дайте команду, щоб забрали фішки. Будемо давати команду. Постарайтесь. Слухайте, а для чого правило дорожнього руху? Є правило, це... Правило? Це в нас карманчик. Ну карманчик для чого? Щоб паркувалися автомобілі. Вже чоловік купував. Все, отлично. Бачите. Все, дякую. Побачите. Будь ласка. Люди просто возять дрова. Цього навсього, що горіти. Не ускладнюйте. Не ускладнюйте людям і собі життя. І собі не ускладнюйте. Повірте, ви таким чином ускладнюєте собі життя. Все, до побачення. Удачі. Щасливого чергування. Спасибо. Хто молодець?